ілюстратор, графічний дизайнер і засновник проекту мотиваційної листівки. Я дуже чекаю тебе на курсі книжкової ілюстрації. Зараз книговидання виходить на новий рівень, і світові потрібні все нові і нові таланти. А наша ціль – розкрити твій талант. Я створила свою авторську методику курсу книжкової ілюстрації, де зібрані найпопулярніші та найефективніші технології та матеріали. Наш курс побудований таким чином, що ми розбираємо інформацію від простого до складного і майстерно закладаємо фундаменти до твоєї успішної кар'єри ілюстратора. Моє завдання – дати тобі інструменти для самостійної діяльності ілюстратора. Чекаю тебе на курсі!